Умови виконали, конкурсна комісія дала добро. У Кам'янському пройшло засідання конкурсного комітету, на ньому визначили перевізників на 10 міських маршрутах. Скільки було претендентів та хто став переможцем – далі в сюжеті. 10 маршрутів, 2 претенденти. У Кам'янському пройшло засідання конкурсної комісії, яка визначила перевізників, які обслуговуватимуть місцеві напрямки. Представники транспортного управління міськради кажуть, обидва автопідприємства виконали усі вимоги. Зокрема, взяли на себе зобов'язання оснастити транспорт GPS-трекерами та поставити на маршрут, що з'єднує Кам'янське та Карнаухівку, автобуси місткістю не менше 50 людей. Виставлялись на конкурс 2 об'єкта. Заявились по одному претенденту, оба претендента подали документи в соответствии с законом Украины про автомобильный транспорт и постановой 1081. Оба претендента были допущены и путем тайного голосования были определены переможцем, победителем. Обох претендентів, які брали участь у конкурсі на обслуговування міських маршрутів у Кам'янському, добре знають. Підприємства працюють у сфері перевезень не один рік. Крім того, нещодавно оновили свій автопарк, придбавши в Європі понад півсотні комфортабельних автобусів. Наше підприємство протягом 2 років провело заміну рухомого складу на автобуси великої міськості, які ми пригнали з Європи, Євро-5. Які працюють на метані, природному газі, екологічні, комфортні, сучасні автобуси, які дають змогу нашим містянам комфортно добиратися до місця призначення. Зараз міськими маршрутами, які обслуговують ці 2 підприємства, курсують 55 сучасних автобусів. Кам'янчани кажуть, новий транспорт більш місткий. Мовляв, їздити стало набагато комфортніше та зручніше. До цього намного хуже було. Постоянно было, ну, больше людей в салоне было, то есть создавалась давка. Сейчас более свободно, более, ну, комфортно ездить. 30-ка гарно ездит, нові автобуси з'явилися, 14-й гарно курсує. На лівий, на Черемушки, із лівого берега, на ДМК, все гарно. На який термін укладати договори з автоперевізниками конкурсний комітет вирішить впродовж 20 днів. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».